Інформаційні підсумки понеділка, 29 травня. До вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Повертають у домівки світло. Хмельницькі енергетики ремонтують мережі на деокупованих територіях Херсонщини. Годують знедолених. У Свято-Георгіївському храмі щодня готують до 100 обідів для людей, які перебувають у скруті. Навчальна лабораторія. У Хмельницькому виші відкрили Центр промислової автоматизації і роботизації. Хмельницькі енергетики долучилися до відновлення пошкоджених електромереж на деокупованих територіях Херсонщини. Протягом 2 тижнів бригада Хмельницького міського РМ працювала у селі Садок. В населеному пункті внаслідок ворожих обстрілів було обірвано близько 2 кілометрів електроліній і збиті електроопори. Місцеві мешканці жили без електроенергії 8 місяців. Нині світло у домівки повернули. Більше розповість Ірина Кондратюк. Хмельницькі енергетики повернулись з деокупованої Херсонщини. Там вони працювали над відновленням електропостачання у селі Садок. Як розповів майстер виробничої дільниці Валентин Євін, до населеного пункту підведені 2 лінії електропередач у 10 кВт. Одну відремонтували повністю, іншу частково. Однак цього було достатньо, аби повернути світло селянам, які жили без електроенергії 8 місяців. Знесені по 5, по 4 прольота провода і опор відсутні були. Близько 20 обривів і поривів, збитих опор. І по населеному пункту десь приблизно теж біля 20 обривів. Руйнування залежало від того, де йшли більш інтенсивні бойові дії. Там, де інтенсивні бойові дії, то руйнування значні. Пошкоджені і трансформаторні підстанції, і електромережі в дуже великій кількості. Робота з відновлення електропостачання тривала 2 тижні. Енергетики працювали до 10 годин в день, у залежності від обсягу робіт. Наслідки ушкоджень дуже серйозні. Це і пошкодження самих елементів електричних мереж, і трансформаторних підстанцій, і вузлових центрів. Тобто ворог, відступаючи, спеціально пошкоджував ці речі, ці мережі для того, щоб ускладнити процес відновлення. Масштаби дуже серйозні і відновлення потребує дуже великого часу. Але поступово енергетики цим питанням займаються і дають світло. Допомагали роботі енергетиків і хмельницькі бійці ДСНС. Рятувальники перевіряли територію на наявність мін та робили безпечні коридори. Завдяки їхній роботі ми себе відчували в безпеці, вони проходили середовище, обшукували, чи немає мін, робили нам коридори, по яких ми працювали. Нагадаємо, хмельницькі енергетики вже не вперше долучаються до відновлення зруйнованої інфраструктури на деокупованих територіях. З 18 листопада минулого року першими були це бригада високовольтних електричних мереж. Вони по лютий 2023 року відновлювали електричні мережі на Миколаївщині, було задіяно 6 бригад. І вже в березень-квітень місяць поїхали бригади розподільчих мереж, 2 бригади розподільчих мереж виконували відновлювальні роботи на Херсонщині. Це бригада Волочиського РМ і бригада Хмельницького міського РМ. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста. Первинну медичну допомогу надають вимушеним переселенцям у приміщенні соціального простору «Захист». Тут 2 рази на тиждень приймають пацієнтів терапевт, психолог та акушер-гінеколог. Проєкт реалізують представники Норвезького Червоного Хреста та Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Загалом на території області працюють 9 мобільних медико-психологічних бригад. Ірина Муляр детальніше. Ірина Васильівна більше року живе у Хмельницькому. Жінка приїхала із окупованого міста Васильівка, що у Запорізькій області. Там, де окупанти були вже на другу добу, 2 місяці просиділи в підвалі, і тоді знайомі нас сюди з собою привезли. До соціального простору «Захист» жінка завітала по медикаменти. Двічі на тиждень тут для вимушених переселенців влаштовують прийом фахівці Червоного Хреста України. Лікар-терапевт разом із медсестрою роблять кардіограму, вимірюють тиск, сатурацію та рівень цукру. За потреби пацієнтам видають ліки. Більш за все, це кардіологічна група від тиску, наприклад. Це, у нас є трошки знеболюючих таблеток, трошки мазей. Заспокійливі. Хтось плаче, просто плаче, то ми рекомендуємо взагалі-то поговорити з психологом, і так. Самі з ними говоримо, іноді їм стає трошки легше, бо вони виговорюються. Іноді з тиском, звичайно, звертаються люди, з болями звертаються. Поруч знаходяться кабінети, де працюють психолог та акушер-гінеколог. Звертаються з хвилюваннями, тривога, бажання повернутися додому, така невизначеність ситуації. Потрібно їй допомогти це знайти в собі, цю силу і взагалі якось план дій. В основному це консультування, рекомендувати якісь аналізи, все, що в принципі треба на первинній ланці. Я можу так порекомендувати звернутися до свого сімейного лікаря або до гінеколога, який працює саме у сфері охорони здоров'я. Роботу медико-психологічних бригад організували за підтримки Норвезького Червоного Хреста та Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Загалом у Хмельницькому районі працюють 5 мобільних бригад, а в області – 9. В Староконстантинівській територіальній громаді, в Хмельницькій, в Росошанській. У нас дуже багато локацій. У нас, мабуть, десь до 50 різних локацій, які ми періодично відвідуємо і надаємо там допомогу. У соціальному просторі «Захист» прийом лікарів влаштовують щопонеділка та щочетверга. Про графік роботи мобільних бригад в інших громадах можна дізнатись у соцмережах Товариства Червоного Хреста України у Хмельницькій області. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста. У Свято-Георгіївському храмі, що на вулиці Івана Франка, видають гарячу їжу та напої тим людям, котрі перебувають у скруті. Щодня готують більше 100 порцій, видають їх з 13 до 15 години. Опікуються людьми працівники міського центру соціальної підтримки та адаптації. Олександра Семенюк продовжить. На одному із місцевих заводів майже 20 років пропрацювала хмельничанка Зоя. Нині через хворобу роботу залишила. Сьогодні ж приїхала пообідати в благодійну трапезну. Я тут другий раз. Вкусно готовлять вічері люди, там ті, що нам обслуговують. Вкусно, нема питань. Ні пенсії, ні зарплати. Мені буде 60 років 2 лютого, тоді я вже почну отримати пенсію. Тої пенсії це не хватить ні квартиру, ні на що. Через брак коштів сюди щодня приходить і Олександр. Каже, порції великі та, головне, безкоштовні. Так склалося життя, що виплачую по виконавчому листу. І половина мінімальної пенсії складає 1200 гривень. Це для утримання життя маловато. Однією із відвідувачок трапезної є і хмельничанка Євгена. Смачно, навіть дуже. То б не ходила, якби не смачно, зварила б пісної бараболі. Я прийшла, поїла, дай вам Боже здоров'я всім, хто кормить. До Свято-Георгіївського храму, що розташований на вулиці Івана Франка, хмельничани та вимушені переселенці приходять щодня з 13 до 15 години. Сьогодні нам привезли гарячий супчик перловий, на другий у нас картопелька товчена, тефтельки з подлівкою і чайочок, і, звісно, ще хлібушек. Опікуються людьми, котрі перебувають у скруті, працівники Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації. Щодня видають більше 100 порцій їжі. Ті люди, котрі звертаються до нас, в тому числі за наданням натуральної допомоги у вигляді гарячих комплексних обідів, в них на даному етапі є складна життєва ситуація. Це і відсутність житла насамперед, це відсутність коштів для забезпечення своїх власних потреб, це проблеми з здоров'ям і необхідністю коштів саме пріоритетніше на лікування. Безкоштовні гарячі обіди тут розпочали видавати з 17 квітня. Кошти на придбання продуктів виділили з міського бюджету. На початку року нами було проведено закупівлю тендерну закупівлю, де визначено переможця, це є комбінат громадського харчування, державного підприємства «Новатор», який забезпечує комплексне гаряче харчування наших клієнтів і в тому числі на виїзді. Розроблено пріоритетне 7-денне перспективне меню, де чітко зазначені страви, які надаються нашим клієнтам та всім бажаючим. Вже готово привозимо сюди в бачках. Готово перше, друге, третє, хліб. Все привозимо сюди, а тут самі розкладаємо і потім видаємо, записуємо людей. Кожна людина має розписатися, що вона отримала їжу. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста. Навчальний центр промислової автоматизації і роботизації відкрили у Хмельницькому національному університеті. З 1 вересня тут здобуватимуть практичні навички майбутні інженери, проєктувальники машин, електрики і робототехніки. Зможуть підвищити кваліфікацію і викладачі. Стенди із сучасним обладнанням безкоштовно надала німецька компанія Pilz. Це частина соціального проєкту, метою якого є підготовка фахівців з безпеки машин і механізмів. Ірина Ріон детальніше. Сучасний центр компетенції промислової автоматизації і роботизації відкрили у Хмельницькому національному університеті на базі кафедри машин і апаратів, електромеханічних та енергетичних систем. Наразі він єдиний у місті. 3 роки назад ми відкривали центр системи автоматизації і електроприводів Siemens, а тепер далі ми рухаємося в області автоматизації, робототехніки і теж відкриваємо таку сучасну лабораторію центру, яка зв'язана з автоматизацією і безпекою машин на виробництві. Це проєкт тільки початок. Ми на сьогоднішній день відкриваємо центр компетенції промислової автоматики, безпечної промислової автоматики, сейфті. Кожен стенд, який буде в наступному році тут використовуватися для лабораторних робіт, це ціна десь приблизно 15-20 тисяч євро. Безпечна автоматизація – це нове розуміння, нове поняття. Не допускається людина, не відкривається підприємство, якщо воно небезпечне. Відкриття навчального центру – частина соціального проєкту за фінансової підтримки філії німецької компанії Pilz у Польщі. Його мета – підготовка кваліфікованих фахівців з безпеки машин і механізмів. Навчальні стенди є унікальними та інноваційними, кажуть розробники. Вони моделюють роботу установки або обладнання. Так виглядає стрічковий конвеєр із колаборативним роботом, який автоматизує одноманітні процеси на виробництві. Інша модель відтворює усі можливі системи безпеки на підприємстві. У кожного працівника є свій ключ зі своїм номером доступу, і він, коли приходить на підприємство, вкладає ключ, в нього відкриваються певні двері. Практичні навички у навчальному центрі здобуватимуть студенти вишу. Викладачі закладу вже стали сертифікованими спеціалістами. Андрій завершує навчання на 3-му курсі. Він – майбутній електроенергетик. Попередньо ми декілька разів на них працювали. Дійсно, цікава система, за якими, мені здається, майбутнє. Мені кажеться, на кожному підприємстві в майбутньому повинні стояти такі автоматизовані системи. Зараз, як ми бачимо, військовий час і післявоєнний час обов'язково буде дуже сильно затребувана сфера енергетики. Однокурсниця Андрія Ангеліна каже, лабораторні роботи у новому центрі розпочнуться вже восени. На жаль, за умов карантину і війни це як інфраструктура, ми не маємо права, але зараз ми домовляємося, щоб нас на Нетішинську атомну електростанцію завезли, тому зараз ми тільки чекаємо, щоб нас кудись завезли. Ми дуже хочемо. Практичні навички – це дуже добре. Ірина Ріон, Володимир Паламар. Новини міста. У Хмельницькому відзначили найактивніших учасників міського проєкту «Вивчай Україну». До нього долучилися представники навчальних закладів Хмельницької тергромади. Протягом року учні та студенти плели маскувальні сітки, виготовляли окопні свічки, малювали патріотичні мурали та влаштовували благодійні ярмарки. Усе для того, аби наблизити перемогу України. Ми отримуємо сьогодні нагороду за те, що ми втілили для нашої школи разом із педагогами-організаторами в рамках проєкту «Вивчай Україну». В результаті можна сказати, що українці стали більше вивчати свою культуру і нею цікавитись. Тому що ми провели цього року 2 ярмарки. Одна почалась на початку навчального року і навчальний рік закінчився однією з ярмарок. Це були благодійні ярмарки, на яких ми зібрали понад 250 000 гривень на потреби ЗСУ. Також наші школярі почали більше цікавитися, хто вони такі, як українці, цікавитися своєю культурою, цікавитися своєю нацією, втілювати все для того, щоб знати, хто вони і знати своє місце на цій державі. Коли почалася війна, всі почали дуже хвилюватися, почали писати в групи, що навчання відміняється, і наші однокласники дуже засумували. І коли ми вийшли на навчання, ми були дуже раді. У нас було дуже багато ярмарок благодійних, 60 тисяч гривень військовим. Ми передали їх волонтерам Поділля та військовим. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!